Привіт! Сьогодні наша розповідь в рамках історії слів про два цікавих слова – рік і год. І я беру його в дужки саме тому, що у словниках воно дається з поміткою поетичне, розмовне або діалектне, що тим не менш не робить його менш українським. Отже, почнімо. Нагадую вам, що ваші лайки, приєднання до каналу та допомога гривнею або на Patreon завжди вітається задля поширення цієї інформації серед ширшого населення. Погляньмо трохи на історію. У писемних джерелах 11-13 століття поняття року, тобто періоду у 12 місяців, позначалося, наприклад, словом «літо», як от в зборнику Святослава за 1076 рік, а точніше у приписці до ізборника, можна знайти такі слова «кончаго», «кніже кисія», «воліто», 1076. Я закінчив писати цю книжку у рік 1076. Іншим словом, на позначення року в 11-13 столітті було «годо». Наприклад, у такій цитаті з літопису за 1190 рік ми читаємо «Ялобося боще давати цирекові по 3000 гривень серебра до года», тобто взявся давати церкві по 3000 гривень срібла на рік. Тут ви бачите, як позначене число 3000 літерою віді з відповідними значками коло неї, і по посиланню вверху екрану ви зможете побачити, яким чином позначалися цифри та числа за допомогою кириличної абетки у давній Русі. Ще одним словом на позначення періоду 12 місяців у Русі було слово «годіна». Хоча зараз ми сприймаємо його як 60 хвилин, година, тоді воно означало рік, а також інші періоди, що зрештою і викристалізувалося у значення нашої години. А от, наприклад, із джерела 13 століття ми бачимо таке «тібо по луняному теченію години чутуті», тобто вони рахують роки за місячним календарем. Починаючи від 14 століття, значення року, тобто 12 місяців, позначалося такими словами за писемними джерелами. Літо, наприклад, у Тристані 1580 року ми читаємо «коли йому було 20 літ». Також було слово «год», наприклад, в актах 1420 року читаємо «такий запис 30 годов держать», а також було слово «рок». Наприклад, запис з Луцька 1389 року читаємо «діялося в Луцьку перед святом Яна Святого Хрестителя року 1389». Крім того, у тому ж 14 столітті слово «рок» мало також і інше значення, давніше значення, яке означало певний кінцевий термін – строк. Наприклад, у грамоті зі Львова 1386 року читаємо «Се я заставив своє село Черепине, а рок от Спасова днє». Тобто я віддав у заставу своє село Черепине, а термін рахується від Спасова дня. Інший приклад – з Луцька 1388 року. Не лякайтесь, це теж українська мова, хоча записана польською абеткою. І теж, якщо би взяв у християнина заставу, через час 1 року держав би, тобто тримав би цю заставу протягом одного призначеного терміну. Яким чином виникло слово «рік»? Воно виникло, звісно, з давньоруського «роко». Найголовніше значення цього слова було кінцевий термін, те, що ми зараз називаємо «дедлайн». Якийсь призначений термін. Давньоруське слово «роко» стало староукраїнським «роко», у якому «о» у новозакритому складі почав звучати як «ю», «рюко», а потім уже «ю» змінився на «і» до сучасного «рік». Ну а давньоруське «роко» є нащадком праслов'янського слова «роко», яке так само мало і інших нащадків, наприклад, польське «рок» у значенні «рік», чеське «рок» у значенні «рік», російське «рок» у значенні «доля», тобто щось призначене Богом, і сербське та хорватське «рок» у значенні «строк», термін. До речі, як ми бачимо, саме сербська та хорватська мова зберегли більш-менш первісне значення слова «року» у значенні «строк». Слово «строк», до речі, має той самий корінь. Погляньмо на сам корінь цього слова «роко».
Виявляється, що корінь є просто іншим ступенем кореня рек, такого як у дієслові ректі. Праслов'янське слово ректі, яке означало говорити, промовляти, казати, стало давньоруським речі, я з реку, ти речеші, яке у сучасній українській мові дало ректи, зокрема з такими префіксами, як про або у, тобто проректи, уректи. І в українській мові це к, ректи було відновлено за минулим часом. Тобто прорік, урік, урекла, прорекла. Звідти був взятий звук к. Ну а що ж тепер щодо іншого слова? Самого слова год. Воно є нащадком давньоруського слова год, яке мало подібне значення до слова роко, призначений термін. Слово год мало теж значення термін період, але у ширшому значенні. Просто якийсь період, не обов'язково чітко призначений фіксований період. Отже, год означало термін період, яке, відповідно, походить від праслов'янського слова год з тим самим значенням, які ми маємо нащадки в інших слов'янських мовах. А ось, будь ласка, російське год, білоруське год, обидва означені рік, а також цікаве чеське слово год, яке означає трохи інше, воно означає храмове свято, храмовий праздник. І наскільки мені відомо, на Галичині теж є слово годи, або було, можливо зараз вже подекуди зникло, слово годи так само означає храмовий праздник. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Праслов'янське слово «годо» має таких родичів серед інших індоєвропейських мов. Латвійське або латиське «гадз» із значенням «рік», литовське «годас» із значенням «частування», давньоанглійське «god» із значенням «добрий» і сучасне англійське «good» із значенням «добрий». Чому такий різнобій у значеннях, можете ви спитати? Справа в тім, що первинним значенням кореня «god» з різними ступенями чергування «gad», «god», «god». Отже, первісне значення було сприятливий період, щось сприятливе, щось годне, пригодне, щось принагідне. І вже з цього пішли інші значення. У слов'янських мовах та у балтійських воно дало значення сприятливого періоду, а від того і всі інші значення року, терміну, храмового свята і таке інше. Або в інших мовах, як от у германських, це саме значення сприятливості дало просто слово добрий. Як в англійській, так само і в інших германських мовах, наприклад, шведське good, німецьке good і таке інше. І, до речі, англійське слово God у значенні Бог має той самий корінь, тобто той, хто є сприятливим, той, хто дає те, що людині бажано. Ну а в українській мові ще й досі залишилися інші слова, які мають той самий корінь, які зараз, можливо, ми й не пов'язуємо із словом год. Наприклад, в ряди годи, яке в данину мало значення буквально в ряди годи, тобто ряд у значенні угода, договір, год у значенні строк, термін, тобто в ряди годи або в ряди годи, тоді, коли переглядалися умови договорів на певний термін. Слово годі з давнім значенням добре, те, що гідне, те, що сприятливе. Годен – той, що до чогось придатний, той, який вмілий. Годувати із первинного значення сприяти комусь, догоджати комусь того ж самого кореня. І сюди ж, наприклад, слово згода, в якому той самий корінь. Згода, тобто те, що сприяє обом сторонам. Ось так. Сподіваюся, вам було цікаво почути про цю невеличку розвідку у слова рік та год. Сподіваюся, що тепер ви не будете сприймати год як суржик. Я не кажу, що його треба включити в свій лексикон, але, можливо, після цього відео ви переглянете своє ставлення до цього слова на позитивне. А спонсорами цього відео були ось ці чудові люди на Патреоні, до яких було б непогано, щоб долучилися і ви. Дякую за перегляди. Не забудьте вподобати, прокоментувати це відео, підписатися на канал, якщо ще не підписалися, підтримати його, та побачимося невдовзі.